Четвертий день голодує на підтримку монахів Києво-Печерської лаври митрополит Запорізький та Мелітопольський Лука. Архієрей Української православної церкви Московського патріархату вважає, що ситуація навколо лаври є беззаконням. Це ті ганіння, які в сьогоднішній день відбувають. Да, я постился, я отказался от принятия пищи. Я усугубил свой пост, я усугубил свои молитвы. В 5 часов подъем, и ложились, я ложился уже после 12. В это время мы совершали, и я присутствовал на богослужениях, утренним, вечерним. Вы видели меня в соборе, каждый день я в соборе еще совершал акафистное пение. Вот сегодняшний день еще 3 длительных службы, многочасовые службы, и Господь не оставляет. Господь укрепляє. Повернення українській державі її духовної скарбниці. Так ситуацію навколо Києво-Печерської лаври прокоментував архієрей Православної церкви України, єпископ Запорізький та Мелітопольський Фотій. За його словами, розірвання договору оренди продиктоване антидержавницькою позицією нинішніх її служителів. За словами владики Фотія, майже третина братії лаври до 80 осіб виявила бажання приєднатися до Православної церкви України. Ця церква напряму співпрацювала з тими, хто сьогодні воює проти України. Їхній очільник, патріарх Кирил, благословляє цю війну, благословляє воїнів вбивати наших людей. Ну і хай кожен сам собі задасть питання, чи потрібна нам така церква взагалі на теренах нашої держави. Ось з міста Мелітополя архімандрит, який призивав там на цей референдум, благословляв референдум, їздив до Росії на так зване приєднання Запорізької області до Російської Федерації. Він засуджений, він покараний. Ні, він досі числиться діючим кліриком Української православної церкви, як вони себе називають, Запорізької єпархії. І тому, як би вони не прикривалися іменем Христа, я їм хочу нагадати слова Христа, і кожен хай згадає, по плодам пізнається дерево. Вранці Українська православна церква Московського патріархату провела богослужіння у лаврі після того, як 29 березня закінчився договір оренди приміщень церквою. Напередодні УПЦМП подала позов до заповідника та заявила, що священники не збираються виселятися до завершення судового процесу.